это круто. Но вы, мама Анжелина, я сегодня покажу вам книжки. Мені прислали сам. Сашко Лірник, дуже крутий письменник. Я сьогодні покажу вам книжки, які мені він сам прислав. І з підписом. З автографом, дуже круто. Ось, читати круто. Ось, я розпаковувати буду. Ось така книжечка. Ось така. Такі дві книжечки. Перша, ось така. У неї ілюстрації дуже гарні. Вона мені подобається. Ось тут є котики. І ось є. Дуже цікаво. Тут дуже багато ілюстрацій. Мені вони дуже подобаються. Такі книжечки. Ось друга. Це Сашко Лірник, це його казки. Да. Ось така. Дуже гарні ілюстрації. І їх дуже там багато. Ось. Дуже цікаво. Ось така книжечка. Давай знайдемо твій автограф на книжки про котиків. Ні, на інші. Немає. Он він зверху, покажи, який він класний. Клас. І он Сашко Лірник. І Сашко Лірник. Дуже цікава книжка. На двох, до речі, мовах. На англійській і на українській. Це дуже круто. Так. Да. Книжечка. Всім рекомендую. І всім пока.